подивитися на світ під іншим кутом, крізь призму фарб на полотні. Саме таким художнім мистецтвом вже 5 років займається Центр сучасного мистецтва «Ауром» в Одесі. Всегда у нас была мечта создать в Одессе большой дом искусств, который будет в себе содержать и арт-галерею, и аукционный дом, и художественную школу, образовательный культурный центр. Мы постепенно к этому идем. За 5 лет мы многого достигли. Мы очень много показали современных художников, как украинских, так и международных. За 5 років своєї мистецької діяльності арт-центр досяг великих успіхів. За цей час скарбничка одеських художників поповнилася рядом нових значущих фігур. Були організовані всіляки виставки і мальовничі марафони, представлені ряд арт-проєктів. Їх могли споглядати як одесити, так і люди за кордоном. І от сьогодні, по прошествии 5 лет, ми, підводя ітоги цим 5 годам, вспоминаємо, що ми зробили дуже багато проєктів, мабуть, 40 персональних виставок українських художників, мабуть, 5 персональних арт-проєктів. Звісно ж, ми участвуємо в различных международных конкурсах, на форумах европейских участвуем. И очень сильное у нас идет сотрудничество с Россией. Мы ездим в Москву, в Санкт-Петербург, даем там мастер-классы, даем там лекции. На честь свого першого ювілею в арт-центрі організували ще одну велику виставку популярного і іменитого художника Едуарда Бельського. То вот здесь особенная аура у Аурума, это аура творчества. И вот такая выставка чудесная Эдуарда Бельского, ему в этом году 50 лет, а галерее 5, это тоже знаково, вот, потому что художник один из самых именитых в Украине современных художников. Это говорит о том, что эту галерею любят, и художники дают такого уровня, как Бельский, дают свои картины, чтобы вот достойно встретить 5-летие. Величезним досягненням «Ауром» є відкриття своєї художньої школи. Сюди молоді таланти потрапляють чи студентами, а виходять вже професійними художниками. А це запорука того, що культурна спадщина в Одесі поповнюється постійно.